Доброго дня. Мене попросили прийняти участь у методичному закладі ранку, але коли мене запрошували, я сподівався, що я зможу виступити з вами перед вами, хоча і в Zoom, але все ж таки наживу, бо мені завжди було важливо якось відчувати аудиторію. На жаль, з'ясувалося, що мені треба записати мій виступ на відео самому, і ну тому мені це дуже важко робити, бо зізнаюся, що таким чином свій виступ я представляю вперше. Але я сподіваюся, що вам буде цікаво його прослухати, оскільки я розповідатиму у першій своїй лекції про графен. Це предмет, яким я займався дуже багато років, і сподіваюся, що це буде пізнавально та цікаво. Назва моєї доповіді, як ви бачите, графен та його нащадки. І план моєї доповіді наступний. Я розповім, що таке графен спочатку, розповім та покажу навіть, як його одержали, розповім, за що це відкриття відзначили Нобелівською премією з фізики у 2010 році. І також я розповім більше, власне, яким він виявився, які електронні властивості графену, тобто як електрони рухаються у ньому. І також я розповім про нащадків графену, а саме так звані діраківські матеріали. Ну і закінчу свою доповідь я коротким поясненням, що таке так звана спінтроніка. Ми всі знаємо наступні форми вуглецю. Одна з них відома як діамант. Ви пам'ятаєте, що це дуже міцний матеріал. Інша форма вуглецю – так званий графіт, який має таку шарувату структуру. І з графіту у 2004 році було отримано так званий графен. Це матеріал, зроблений фактично з одного шару графіту, тобто має товщину в один шар атомів вуглецю або карбону. І з цього почалася певна революція у матеріалознавстві, бо раніше таких матеріалів, щоб вони були товщиною лише з один шар атомів, не існувало. З теоретичної точки зору можна вважати, що графен – базовий такий елемент усіх форм вуглецю. Тобто, якщо ми згорнемо його у трубку, це буде так звана вуглецева нанотрубка. Ну, як ви бачили, що графен – це один шар графіту, тобто якщо скласти багато шарів графену, і це теж роблячи матеріали з декількома шарами, то це буде графіт. Також можна цю площину графену згортати у такі шари, які звуться фуллеренами або бакіболами. Це, ну, фактично ці фуллерени насправді були отримані навіть, і графенові нанотрубки були отримані раніше графену історично, але, ну, з теоретичної точки зору ви бачите, що, ну, їх можна вважати як зробленими просто з графену. Чому матеріал зветься фуллереном? Був такий американський архітектор Річард Бакмінстер, який будував, ну, будівлі, які, ну, дійсно ось нагадує цей фуллерен. Що цікаво, що до створення графену вважалося, що двовимірні кристали не можуть існувати, бо були такі строгі, ну, математичні твердження, що у двох вимірах кристали існувати не можуть. Ну, з'ясувалося, що все ж таки графен існує, ну і вважається, що він обходить
заборони тим, що він виходить у третій вимір і на його поверхні утворюються такі брижі. А нащадки графена, про яких я буду говорити, виявилися у цьому сенсі ще цікавішими. Про це я теж розповім. Тепер, яка історія та властивості графіту? Ну, зараз ми всі користуємося олівцями. Ми знаємо, що всередині графіт, ну, насправді більш складна суміш графіту та інших там матеріалів, щоб він так легко не ламався. Але стародавні греки та китайці насправді олівців не мали і, ну, писали іншим чином. Тільки у 1564 році англійці відкрили велике родовище чистого графіту і було знайдено сучасний олівець. Ну і чому, власне, олівець пише? Тому що якраз ті шари графіту, які ви бачили, легко один від одного від'єднуються і такий залишається слід цих шарів графену. До речі, хоча слово графіт виглядає, ну, таким стародавнім і давньогрецьким, насправді це слово нове, і його запропонували, ну, на основі грецьких коренів слова графо, тобто малювати або писати, німецьким геологом Вернером. Хто і як зробив графен? Графен зробили Андре Гейм та Константин Новосьолов, у, як я казав, у 2004 році. Вони обидва вихідці з Росії. Ну, закінчили, ви пам'ятаєте, є такий виш Московський фізико-технічний інститут. Коли вони це зробили, вони працювали обидва в університеті Манчестера, Велика Британія, і вони ставили собі за мету отримати як найтонший графітовий шар. І для цього вони що робили? Вони робили зразки графіту, приклеювали для звичайного скотчу, і потім знову, ну, скотч розривали і прикладали, знову складали. І після повторень такої операції деякі шари графіту виявилися дуже тонкими, що складалися всього з кількох атомних шарів. Ось зараз я покажу вам покажу певне відео. Якраз як саме це робиться. Ось дивіться, ось те, що я казав. Вони взяли скотч. Тепер поклали на стіл, взяли зразок з графену. Взяли тоненько цей шматочок графену. Тепер складають скотч. Бачите, склали. Тепер розриває знову. Буде два вже. Два. Бачите, чотири знову склали і так далі. І ось отримали. Тепер цей графен вони переносять на підкладку з оксиду кремнію. Ось, переклали на цю підкладку. Тепер в оптичний мікроскоп кладуть. І бачите, що вони бачать. Є багатошаровий графін. Ви бачите, тут багато шарів, а тут одношаровий графен, тобто один атомний шар атомів. Ось так вони це. Так, я повертаюся з відео до основної презентації. Вибачте, тут декілька технічних накладок, просто щоб перемкнути екрани. І ось ви бачите, ось така фотографія, і, ну, це фотографія якраз багатошарового графена, і тут особливості того, що за допомогою інтерференції
мікроскоп навіть видно один атомний шар атомів карбону, і таке, ну, дійсно було великим досягненням, бо раніше, ну, ці спроби отримати такий графен не вдавалося. Значить, ну, ось ще одна фотографія, і тут ви бачите, що те, що ледь-ледь видно, це якраз і є графен. Ну, і насправді графеноподібні структури були ще відомі з 60-х років, ну, і саме слово графен теж було запропоновано раніше, у 62-му році. Але головне досягнення Андрея Гейма та Костянтина Новоселова полягає не стільки в тому, що вони одержали графен, а те, що вони змогли приєднати до нього електричні контакти і дослідити, як рухаються електрони всередині графену, і довели, що саме одношаровий графен має дуже багато цікавих особливостей, про які я і буду вам розповідати. Ну, щоб провести ці експерименти, вони фактично використовували, ну, певні нанотехнології такого ж типу, як використовуються насправді при виробництві мікросхем, ну, які стоять, наприклад, у тому ж комп'ютері, який я зараз використовую, щоб записати це відео. І що вони зробили? Фактично, вони зробили з цього графену одношаровий польовий транзистор, який нагадує якраз мільярди транзисторів, які працюють у сучасних комп'ютерах. Ну, ось тут наведено фото, що це вони зробили експеримент, графен створили у 2004 році. Основні експерименти зробили у 2005, у 2010 вже зробили підкладку з графену розміром 100 мм, ну, для того, щоб спробувати з графену робити мікросхеми. Вони за це отримали Нобелівську премію у 2010 році. Формулювання Нобелівського комітету за проривні експерименти з новоствореним матеріалом графеном. Значить, стали вони серами. І я раджу тим, кому це зацікавить, почитати оригінальну Нобелівську статтю Гейма з його біографічними деталями. Він там дуже цікаво розповідав, як йому жилося в Радянському Союзі. Там кар'єра була, ну, досить непроста. Побудували вони, ну, звісно, не самі вони. Для досліджень графену було побудовано Британський національний інститут графену, який відкрився у 2015 році. Він містить дві великі чисті кімнати, одна з яких займає фактично цілий поверх. Ну, ви розумієте, що для того, щоб працювати з такими маленькими об'єктами, треба мати спеціальне оточення чисте, щоб ніякий пил, бруд не потрапляв, щоб було очищення повітря і все таке. Ну, і все це якраз в цьому інституті і присутнє. Тепер я для того, щоб дещо вас розважити, додав такі цікаві факти про лауреатів. Багато з вас, мабуть, чули про так звану Шнобелівську премію, або вона зветься Ig Nobel Prize, від латинського слова Ig Nobel, неблагородний. І, ну, чули, що там багато людей отримує, були там історії, що там що катиці знаходяться в рідкому стані, наприклад, але тут цікаво наступне, що Гейм – це єдиний Нобелівський лауреат, який також має і цю Шнобелівську премію. Отримав він її з дуже відомим матфізиком Майклом Беррі, можливо, ви чули колись такий термін «фаза Беррі». І за що вони її отримали? За лівітацію жабенят. Гейм створив, ну, ви всі знаєте, що є таке явище, як діамагнетизм, що деякі матеріали виштовхують з себе магнітне поле, наприклад, надпровідники, і можуть літати. Але такого, ну, не, до цього не було, щоб показати, що в деяких випадках навіть живі об'єкти можуть левітувати. Власне, цей дослід Гейма дуже така яскрава, красива презентація якраз явища магнітизму для різних аудиторій, типу студентів першого курсу.
Ну, єдине, що цей досвід повторити просто так важко, бо дійсно дуже сильне і неоднорідне магнітне поле потрібне. Ну ось, а Майкл Беррі, він теоретик, він пояснив, власне, яким чином це жабеня, ну там не випадає з цього неоднорідного магнітного поля, там дослідив умови стабільності його руху. Тепер, ну, що цікаво, ну, Андре Гейм веде дуже таку активну громадську діяльність. Він просто старший за Костянтина Новоселова, який був дуже молодим, коли вони цю премію отримали. Ну, і ось, наприклад, ще у 13-му році він писав статті для Financial Times і підкреслював, ну, що він бачить певну проблему, що в нас уповільнюється науково-технічний прогрес, а саме завдяки цьому новим виходам можливе економічне зростання, вся наша індустріальна революція. Але він робить таке зауваження, що, наприклад, такі речі, як соціальні медіа, тобто там той же Facebook, можуть зробити декого багатішими, але таким чином важко зберегти нашу планету, і для того, щоб, ну, в планеті вижити, треба, щоб робилося фундаментальне відкриття, яке, ну, призводить до такого прогресу і дійсно може дозволити зберегти планету. Але все ж таки, ну, у випадку графену прогрес триває, і ось слайди з різними застосуваннями графену. Тут ви бачите, по осі Y відкладена якість, а по осі X ціна. Звісно, є примітивні застосування графену, просто не впорядковані ці шматочки графену. Це використання для різних чорнил, в принципі, в батареях використовуються. І найкращі зразки графену – це коли він дуже дійсно великого розміру однорідний, тоді він може використовуватися для, ну, в першу чергу для досліджень, ну і, в принципі, там для сенсорних екранів і так далі. Ну і поступово цей ринок використання графену зростає. Ну, це досить старий слайд, я не перевіряв ці цифри, що у 2020 році він вже очікувався, що він матиме 126 мільйонів доларів. Ну, не знаю, як вплинула на це ковідна криза. Тепер розповім про те, яким саме виявився графен. Він виявився дуже міцним, і ось в Нобелівському прес-релізі був такий приклад, що якщо зробити з графену гамак площею 1 квадратний метр, то це не реальний дослід, а, ну, така екстраполяція, то на нього можна буде покласти кота вагою 4 кілограми. Сам цей лист важитиме 0,77 міліграм, тобто менше за вуз кота, але кота витримає. Ну, це, власне, пов'язано з тим, що графен є родичем діаманту, ну і ці зв'язки, які зв'язують атоми карбону, вони такі ж самі, як і в діаманті. Ну і це, ми знаємо, що виявилося, що графен у 100 разів міцніший за сталь. При цьому цей гамак був би невидимим, оскільки один шар графену поклинає тільки 2,3% світла, тобто фактично як віконне скло. Ну, насправді це не тільки, а стільки, оскільки ви бачите, що віконне скло дуже товсте, звісно, у порівнянні з графеном, але один шар графену поглинає стільки ж. І що цікаво, що цей коефіцієнт поглинання не залежить від довжини хвилі у дуже великому діапазоні і пов'язаний з так званою постійною тонкою структурою. Це відношення квадрату заряду електрона на постійну планку і швидкість світла. Теплопровідність графену у 10 разів вища, ніж теплопровідність міді, але ще цікавішим виявився саме рух електронів графені. Я про це вже вам казав, ну і спробую про це трошки більше розповісти. Електрони в графені втрачають масу. Ось таке парадоксальне твердження я можу зробити. Зазвичай
ну, в шкільній фізиці ми знаємо стандартне відношення, що кінетична енергія дорівнює P в квадраті на 2m dp імпульс. І зазвичай у фізиці твердого тіла найчастіше використовується наближення, коли просто замість маси електрона підставляють так звану ефективну масу. Ну і для кремнію, наприклад, вона дорівнює 0,2 маси електрона. Але теоретично ще з 1947 року, саме з досліджень, ну, моделей графіту, тільки там починали з одного шару, відомо, що в графені закон дисперсії лінійний. Тобто це нагадує скоріше світло. Або частинки такі, як нейтріно, але зараз нейтріно виявилося, що вони масивні, а колись вважали, що вони безмасові. Ну і тобто це нагадує дійсно релятивістську фізику. Ну, схематично я це зобразив так, що в графені в цей лінійний конус, це залежність енергії від імпульсів у двох імпульсу у двох вимірах, тут P, X і P, Y координати, ви бачите. І все це насправді є простим наслідком того, що атоми вуглецю в графені утворюють сотову градку, подібну до бджолиних сот. Ну і в принципі це навіть не так складно показати, це задача, ну, десь для студента третього курсу фізичного факультету подивитися, що з цієї сотової структури можна отримати саме такий безмасовий спектр графену. Встановлення основних властивостей графену. Що цікаво, ну і графену певним чином у цьому сенсі повезло, що одразу у 2005 році дві групи незалежні. Це група Андре Гейма, про якого я вже розповідав, в Манчестері, та група іншого фізика Філіпа Тіма в Нью-Йорку, побачили одні ж самі властивості графену і назвали статтю Новосьолова, зветься «Двовимірний газ безмасових електронів в графені». Тобто ви бачите, що ця назва якраз підкреслює, що квазічастинки в графені дійсно безмасові. Ну і що рух графені описується рівнянням Дірака. Ну, насправді не зовсім Дірака, але я для спрощення кажу так. Це рівняння Дірака використовується якраз для опису релятивістських частинок, частинок з античастинками, оскільки саме це рівняння Дірака передбачило передбачило існування античастинок такої як позитрон. Значить, а друга стаття називалася «Екстремальне спостереження квантового ефекту Холла і фази Беррі в графені». Я якраз у цій доповіді хочу вам розповісти про це рівняння Дірака і пояснити, що таке квантовий ефект Холла. Ну, до речі, ця фаза Беррі – це якраз цей Майкл Беррі, якого ми згадували, коли я казав про Шнобелівську премію. Рівняння Дірака. Рівняння Дірака було записано Полем Діраком у 1933 році. Вибачте, рівняння було записано у 28-му році, а він його запропонував для опису якраз з релятивістських частинок. Тобто, щоб квантова механіка була сумісна з спеціальною теорією відносності Ейнштейна. А отримав за це Нобелівську премію у 1933 році. Якраз цей розв'язок рівняння Дірака передбачив існування античастинок, і також з цього рівняння випливало те, що частинки, які воно описує, мають спіни. Це пояснювало, ну, певним чином природу спіну. Ну і якраз оскільки графен описується наближено саме цим рівнянням Дірака, то виявилося, що існують великі і нетривіальні аналогії між фізикою графену та фізикою елементарних частинок. В якомусь сенсі ось фотографія Новосьолова Гейма, який знаходиться в цій
лабораторії по фізиці конденсованого стану, але з'ясувалося, що в такій лабораторії можна інколи робити те ж саме, яке роблять на великих прискорювачах. Тобто графен грає роль такого настільного прискорювача певним чином. Тепер давайте я поясню, що таке класичний, нагадаю, і квантові ефекти Холла. В класичному ефекті Холла, якщо ми маємо якийсь двовимірний зразок і через нього проходить струм в одному напрямку, і є магнітне поле B, прикладене в перпендикулярному напрямку до площини, то у напрямку, який перпендикулярен для двох попередніх напрямок, виникне так звана холлівська напруга. І якщо знайти відношення цієї напруги до струму, то це і буде холлівський опір. Цей ефект відомий, як бачите, з 1879 року. І тільки, ну, фактично через 100 років було відкрито, що у 1980 році, що якщо взяти напівпровідник при низьких температурах і прикласти, ну, досить сильне магнітне поле, то цей холлівський опір буде квантованим. Тобто його значення будуть описуватися формулою, яка має містить, звичайно, це не з рискою постійно Планка, поділити на квадрат заряду електрону та на n – це ціле число. Ця величина зветься постійною якраз по імені відкривача постійна фон Кліцінга. Він отримав Нобелівську премію за це відкриття в 1985 році. Вона дорівнює приблизно 26 кОм. І цей ефект Холла квантовий спостерігається з дуже великою точністю 10-9, він не залежить від геометрії матеріалу і фактично зараз вже давно стандартом електричного опору є не якийсь там еталонний резистор, намотаний з певного проводу, а якраз прилади на основі квантового ефекту Холла. Саме це використовується у сучасній метрології. Тепер про графен. Про графен виявилося якраз, що наслідком того, що він описується саме рівнянням Дірака, що ці цілі значення n, вони не просто цілі числа, а подвоєні непарні числа, тобто 2, 6, 10 і так далі. Ми зробили з Валерієм Гусиніним таке передбачення у 2005 році. І у вже згаданих експериментальних роботах Гейма та Філіпа Тіма якраз спостерігалося, що саме таке квантування електричного опору і спостерігається. І якраз спостереження квантового ефекту Холла на графені стало одним з доказів, що він описується саме цим рівнянням Дірака. Тепер про нові матеріали. Як ви бачите, графен вже, ну, досить старий, але досліди продовжувалися і були запропоновані, що існують матеріали на основі кремнію, германію, там, фосфору, свинцю і так далі. Але створення їх було набагато складніше, оскільки для кремнію та германію, ну, інших не існує аналогу графіту, з якого було можна розшарувати за допомогою скотчу. Його треба самим вирощувати. Ну і якраз ну, це саме і було зроблено. Ну і з'ясувалося, що атоми в цих матеріалах вже у різних цих, ну, ви бачите, тут вони позначені блакитним та червоним, що вони періодично виходять з площини. Це знову-таки певний спосіб якраз обійти цю теорему, яка забороняє існування саме двовимірних кристалів. Робляться, звісно, спроби зробити транзистори з цих матеріалів. Тепер, значить, поясню дещо точніше з приводу маси квазічастинок.
Насправді, я дещо сказав не повністю, це оскільки частинки, квазічастинки в графені безмасові, електрони стають безмасовими, то воно, їх рух описується не рівнянням Дірака, а його граничним випадком рівняння Дірака-Вейля. І Герман Вейль – це відомий математик, який дуже багато досліджував властивості симетрії. А в Сіліцені якраз виникають масивні якраз діраківські частинки, і йому це рівняння Дірака саме з масою підходить більше. Якраз те, що зветься в фізиці частинок масою, у фізиці напівпровідників відповідає енергетичній щілині. І якраз, якщо з графену транзистору зробити важко, оскільки ця щілина маси дорівнює нулю, для того, щоб транзистор не проводив електрику, треба, щоб вона була скінчена. То тому сіліцен вважається більш кращим матеріалом, щоб зробити транзистори, і ці спроби зараз робляться. Ось це схематично, як при різних параметрах виглядає цей закон дисперсії в сіліцені. Ви бачите, що тільки в певних граничних випадках тут цей закон дисперсії нагадує графен. Ну і останнє, що я хочу розповісти, це про спінний ефект Холла та спінтроніка. У сіліцені вважається, що простіше контролювати буде не тільки рух електронів під дією електричного поля, але і простіше буде контролювати спіни електронів. Ну, так по-наївному можна вважати, що це як частинка навколо себе обертається, але ви пам'ятаєте, що це дуже таке дещо примітизоване пояснення. Ну і щоб в сіліцені можна буде реалізувати так званий спіновий ефект Холла. Тобто, якщо звичайний ефект Холла, ми бачили, що в нас є електричний струм, є прикладене магнітне поле, і тоді електрони відхиляються в одному напрямку, то на спінному ефекті Холла це буде таким чином, що є електричний струм, є магнітне поле, і будуть по різним сторонам рухатися електрони з різними напрямками спіну. Це буде так званий спінний ефект Холла. Ну і це я надав такий простий приклад з так званої спінтроніки. Вважається, що якщо ми зможемо контролювати не тільки зарядовий ступінь свободи, але й спіновий, то це може допомогти створити нове покоління приладів для електроніки. Власне, я вже закінчив. Дуже дякую за увагу. Вибачаю, що дійсно говорити просто на мікрофон і не бачити нікого дуже важко мені було. Хочу просто, якщо когось зацікавить, в нас були написані популярні статті з фізики графену. Є навіть підручник, яким ми навчаємо основам фізики графену студентів. Ну і про графен є дуже цікаво новин і фотографій, які викладають на окремому сайті. Бо дослідження графену і нових матеріалів тривають і досі, і ця галузь фізики дуже активно розвивається. Дякую за увагу.